Коли починати працювати над вимовою? Як працювати над вимовою? Pronunciation. Як позбутися або хоча б мінімізувати акцент? Важливий момент. Немає нічого поганого в тому, щоб мати акцент. Більш того, його майже неможливо не мати. На жаль, акцент залишається з нами назавжди. Але ви безсумнівно можете і маєте вимовляти слова правильно для того, щоб вас зрозуміли і зрозуміли правильно. Чому вкрай важливо починати працювати над вимовою з самого початку вивчення мови? Тому що ви не хочете, щоб ось це звучало якось це. І ось це звучало якось це. Отже, в цьому відео дам вам покроковий action plan роботи над вимовою та акцентом. Покажу, що робити та як робити, а також поділюся кількома корисними ресурсами. Тож, не пропустіть. Here we go! Перший і надзвичайно важливий крок. Назвемо його «listen and repeat». Як тільки ви вчите нові слова на будь-якому рівні, чи ви початківець, чи ви вже intermediate, абсолютно будь-який рівень, ви постійно будете вчити нові слова. Дуже важливо слухати, як вони звучать. Не ігноруйте цей крок. Якщо ви навчаєтеся по підручнику будь-якому, всі ці підручники – Cambridge, Oxford, Longman, Macmillan, будь-які – вони всі структуровані таким чином, що на початку теми у вас подається вокабуляр, тобто нові слова. І до цих нових слів є запис, recording. Дуже важливо його прослуховувати, щоб ви почули, як правильно вимовляються слова. І коли ви слухаєте, дуже важливо вголос їх повторювати. Одразу почули, повторили, почули, повторили вголос. Якщо те чи інше нове слово ви знайшли не в підручнику, а десь інде в будь-якій статті, обов'язково перевірте, як воно вимовляється. Заходьте в Cambridge Dictionary, Oxford Dictionary і дивіться, і там подається вимова і американська, і британська. І ще раз, цей крок – listen and repeat. Активна практика. Ви слухаєте і повторюєте вголос. Другий крок особливо важливий на початку вивчення мови, а також корисний на всіх інших вищих рівнях – це reading drills. Також активна практика. Reading drills – це коли вам в стовпчиках подаються подібні слова на тренування певного звуку. На звук «і», наприклад, чи на звук «ей», відкритий, закритий склад і так далі. Якщо ви займаєтесь з вчителем, то вам вчитель дає такі reading drills. Не думайте, що ви витрачаєте задармо час. Це дуже важлива практика. А якщо ви займаєтеся самостійно, що робити? По можливості «get yourself» таку книгу. English Pronunciation in Use, в мене це рівень Advanced, але є Beginner, є Intermediate. І ось тут в книзі в кожному юніті приділяється увага тому чи іншому звуку, тому чи іншому моменту інтонації, вимова, наголос, дуже-дуже багато вправ на прослуховування. Обов'язково, знову ж таки, повторюйте все це вголос. І тут ще є навіть вправи до виконання. Можна придбати собі такий paper variant, тоді до нього йдуть диски. Друге, робіть практику в моєму наступному відео. Практика pronunciation, посилання залишу під відео. Важливо сказати, що роблячи ось ці reading drills, будь ласка, не намагайтеся запам'ятати, тримати в пам'яті
пам'яті всі правила читання. Ось якщо тут такі букви, якщо стільки складів, то так, то значить там наголос падає сюди, туди, то ця літера читається так і так. Дуже є багато виключень на кожне правило. Не намагайтеся завчити ці правила. Просто виконуйте reading drills, дивлячись на слова і розуміючи логіку. Ага, ось такі слова, ось так от вони читаються такий спосіб. Тут літера A буде читатися як відкритий E, а тут вона буде читатися як A. Ось в таких подібних словах ви в натуральний спосіб запам'ятовуєте правило, і коли побачите нове слово, ви вже будете знати, як воно читається. Не тримайте правила в голові, це не теорема до запам'ятання. В натуральний спосіб запам'ятовуємо через практику. І третій момент – робіть наступний крок з нашого action plan, а цей крок назвемо «Listen to the radio». Що мається на увазі? Ось говорять, потрібно створити собі середовище, оточити себе англійською мовою, так, щоб вона звучала звідусіль. І тоді мова вчиться швидко, в задоволенні і в натуральний спосіб. Як оточити себе англійською мовою вдома? Listen to the radio. Це може бути радіо, це може бути серіал, це може бути ввімкніть собі якогось блогера, поки ви їсте сніданок, поки ви вдягаєтесь, поки ви йдете від дому до зупинки. Слухайте англійську мову на будь-якому рівні, навіть якщо ви не розумієте слова, навіть якщо ви не розумієте абсолютно нічого, або ви можете почути тільки деякі, які ви знаєте, на будь-якому рівні. Вмикайте ту англійську мову, яка вам більше подобається, мається на увазі британська, канадська, американська, австралійська, будь-яка, і слухайте. Чи ви будете розуміти абсолютно всі слова? Ні. Чи ви почуєте абсолютно всі слова? Ні. Але таким чином, і це пасивна практика, ви пасивно тренуєте свої вуха. Ви даєте можливість своїм вухам розчути певні звуки, звикнути до них. Так само, як маленька дитина слухає дорослих, чи вона розуміє всі слова мови, на які до неї розмовляють? Ні. Мама з татом читають книжечки, чи дитина розуміє все, що там в тій книжечці написано? Ні. Але вона вже слухає вимову. І вже пасивно мозок, вуха, і навіть артикуляційний апарат вже считує ці звуки і вже готується їх вимовляти, бути готовим їх вимовити. Заведіть собі таку звичку – 10-15 хвилин щодня. І з кожним разом ви будете розпізнавати все більше і більше слів. Готуєте собі вечерю? Увімкніть на YouTube Sky News BBC. Перед тим, як лягати спати, подивіться якесь приємне відео від англомовного блогера. Пасивна практика, але надзвичайно дієва. Наступний крок – imitation and shadowing. Ці дві активні практики подібні між собою. Imitation – це коли ви вмикаєте собі будь-яке відео якогось чи блогера, чи відомої людини, будь-якого носія мови, вмикаєте їх speech, слухаєте, зупиняєте, повторюєте, імітуєте. Повторюєте інтонацію, повторюєте швидкість, як була сказана ця фраза, ці півречення. Продовжуєте. Послухали ще півречення, зупинили, повторили. Звичайно, потрібно буде ввімкнути субтитри. І тут сюрприз. Знаєте, що ви побачите? Ось той момент, коли ви говорите, Боже, я вже так давно вчу англійську мову, так багато слів вже знаю, але коли вмикаю фільм або серіал, або будь-яке відео, нічого не розумію. Знаєте чому? Тому що коли ви вивчаєте нові слова в книжках, ви чуєте їх правильну вимову, не поспішаючи, структурно, красиво, як за диктором. А в фільмах, серіалах, відео, навіть в новинах диктори говорять швидко. Перш за все, це швидкість мови. По-друге, це connected speech, це зв'язне мовлення. Ми не робимо
паузи між словами. Ми розмовляємо, ми зливаємо слова один в одне. Якісь слова мають більший наголос, ми робимо на них акцент, а інші слова, вони не так важливі, і вони просто ось зливаються один з одним. Це натуральна розмовна мова. І її також потрібно вчитися слухати і чути. Так ось цей крок listening to the radio вам вже дає можливість звикнути до швидкості мови, розпізнавати слова в connected speech, чути інтонацію, імітувати її. І ось ця практика imitation допомагає вашому артикуляційному апарату бути в змозі так само розмовляти. Це і є вимова, це і є робота над акцентом, робота над натуральним звучанням. Як це виглядає на практиці? Imitation. But what you do isn't for the quick win. But what you do isn't for a quick win. It's for the big win. It's for the big win. It's for a happier, healthier society. It's for a happier, healthier society. But in this moment, all of us are being... But in this moment, all of us are being invited... Invited to challenge that... To challenge that... System and think about... And think about... How to affect real change. How to affect real change. А практика shadowing, або її ще можна назвати echoing, це коли ви так само вмикаєте будь-яке відео, але ви його не зупиняєте, а повторюєте on the go. Там щось спікер говорить, і ви повторюєте. Не обов'язково абсолютно все. Якісь 2-3 слова там останні, такі, які ви розчули. Тобто не зупиняючи, а говорите одразу разом з ним, ви тільки відстаєте буквально на секунду 2-3. Shadowing prior to school, in ways I clearly can't keep up with, and I see in her, and now in our youngest daughter too, they yearn to learn, they crave it, and in return the world sort of light invites them, absorb the infinite possibilities that are available for them. Наступний крок – це tongue twisters, скоромовки. Це дуже корисна практика, і їй також потрібно присвячувати деякий час from time to time. Працюючи над скоромовками, ви тренуєте свій артикуляційний апарат до нових позицій вимови звуків. Ті позиції для тих звуків, які в нашій мові не притаманні, яких в нашій мові немає, або ось ці комбінації, як звуки один з одним комбінуються. Все це тренується через tongue twisters. І вони бувають трошки легші, середнього рівня, продвинутого рівня. Головна умова – не намагайтеся промовити скоромовки якнайшвидше. Ось це буде неправильно і не буде мати жодного змісту. Краще промовити повільніше, дати можливість своєму артикуляційному апарату вимовити кожен звук правильно. Звичайно, для цього потрібно спочатку послухати, як вони промовляються. Тому даю вам посилання на дуже класне відео, де ви почуєте різні скоромовки, різні tongue twisters, і потім можете їх також практикувати. Суть роботи над скоромовкою не полягає в тому, щоб проговорити якнайшвидше, типу how much буде would, would, chuck, chuck, if it would, chuck, would, chuck, would. Це не має сенсу, і ви ризикуєте замість звуку w промовити в. І це саме те, що тренує ця скоромовка, тож краще промовити повільніше. How much? How much would, would, how much would a woodchuck chuck? If a woodchuck could, chuck wood, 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 wood. She sells seashells by the seashore. She sells, she sells, she sells, she sells seashells, seashells. She sells seashells. She sells seashells by the seashore. By the seashore.
She sells seashells by the seashore. Повільніше означає якісніше. Наступний крок. Раджу підписатися на декількох англомовних блогерів, які концентруються саме на pronunciation. Зокрема, ATJ English, English with Emma, It's Sleep Dream мають просто неймовірні відео, де розказують по кожному звуку, розказують про інтонацію, розказують про акценти в самій англійській мові, тому що англійська відрізняється від регіону до регіону, від країни до країни. Навіть якщо ви не розумієте абсолютно кожне слово в їх поясненні, все одно ви вже чуєте їх pronunciation. Тож ATJ English, English with Emma, It's Sleep Dream – це британська вимова. З американських блогерів зазирніть до Accents Way English with Heather та Rachel's English. Всі посилання залишу під відео. І нарешті останній, але найважливіший момент з усього нашого action plan – це be patient. Не критикуйте себе, не засмучуйте, що у вас не виходить вимовити той чи інший звук, що ви звучите не так, як носій мови. Це нормально, ви в процесі вивчення англійської мови. Над pronunciation потрібно буде працювати постійно, але нічого поганого в цьому немає, тому що чим більше ви будете працювати над pronunciation, тим цікавіше це стає, тим більше і більше вам хочеться шліфувати свою вимову, працювати над своєю вимовою, працювати над інтонацією, тому що це цікаво. Як ви вчите все більше і більше слів, все більше і більше фраз, більше і більше ідіом, ось ви вже можете і на таку тему поговорити, ось ви можете вже і есе написати на IELTS, ось ви можете вже і business English використовувати. Це все як сніжний ком, це накопичення, не можна зупинитися вивчати англійську мову. Як тільки ти почав, це беззворотній процес. З кожною маленькою вправою, з кожним днем ви будете ставати все краще і краще. Тож, give yourself time. Ось і все. Це були 7 важливих кроків роботи над pronunciation and accent. Напишіть мені в коментарях, які з них ви вже робите, а які з них були для вас нові, про які ви не чули, але почнете практикувати. Зараз запрошую до наступного відео, де ми зробимо з вами reading drills, ми зробимо з вами практику. Ви завжди можете повертатися до того відео і робити цю практику хоч щодня. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забудьте про лайк і побачимося у наступному. Thank you.